Чехах запоріжці відгуляли масштабний спрінгфест. Чим дивував цьогорічний захід та які цікавинки організатори планують на майбутнє? У джазі не тільки запоріжці. У місті відбувся музичний фестиваль, що об'єднав меломанів з усієї України. В чому особливість цьогорічного джазі? Яким хочуть бачити міське дозвілля запоріжці? Дізналися журналісти акцентів. Чи вдасться втілити? Говоримо у студії з Олексієм Савицьким, начальником міського управління по роботі з молоддю та сім'єю. Вітаю глядачів телеканалу «Зет». Ми розпочинаємо акценти. Фестиваль життєвих цінностей у Запоріжжі відгримів масштабний «Спрінгфест». Триденне свято зібрало в парку «Дубовий гай» запоріжців усіх поколінь. Адже організатори підготували розваги для гостей будь-якого віку. Перший день фестивалю присвятили родині. Доєдналася до заходу і наша Ілона Скидан. Школяр Богдан прийшов на спрінгфест, бо знав, що на святі працюватимуть спортивні локації. Хлопець вже рік грає в баскетбол, тож на фестивалі вирішив позмагатися з професійними гравцями. Я в класі найкращий в баскетболі, і я хотів спробувати тут. Було весело, попадав. Ну, іноді попадав, іноді промазував. Ну, цікаво було. Не менш цікаво і на цій локації. Тут всім заправляє Марина Литвиненко, переможниця другого сезону шоу «Майстер шеф діти». Дівчина влаштувала для юних запоріжців майстер-клас. Пройде майстер-клас, ми будемо готувати класичний англійський десерт трайфл. Я сподіваюся, що буде цікаво для дітей, тому що я знаю, що тут зібралося дуже багато дітей. Знайшли собі розваги до душі і любителі хендмейду та малювання. Організатори зазначають, цьогорічний спрінгфест хотіли урізноманітнити, тому кожен день присвятили окремій темі – сім'я, культура та молодь. Цей фестиваль длиться 3 дні. Я вважаю, що це дуже хороша ідея для сплочення сім'ї, для досуга молоді і для того, щоб вони просто полезно проводили час. Як бачите, у нас працює багато локацій, в тому числі спортивних. Киберспорт. Это очень хорошо, когда люди проводят время на свежем воздухе. И с пользой. Всі три фестивальні дні у Дубовці було гамірно, весело та цікаво. За словами організаторів, «Спрінгфест» з кожним роком набирає популярності і вже починають будувати плани на наступний рік. Адже знову хочуть здивувати та потішити запоріжців. Ілона Скидан, Володимир Кіт, телеканал «Зет». Тему продовжимо у студії. Спілкуватимемось сьогодні з Олексієм Савицьким, начальником міського управління по роботі з молоддю та сім'єю. Я вітаю вас, пане Олексію. Добрий вечір. Запрошую до обговорення глядачів. Телефонуйте. Номер прямого ефіру зараз на ваших екранах або пишіть на сторінці телеканалу у Фейсбуці. Отже, пане Олексію, ми побачили в сюжеті трішки фестивалю, тобто саме перший день він був присвячений родині. Родині, family day, так. Так, наскільки активно запоріжці долучилися саме от до родинного свята? Ну, це був другий по насиченості та популярності день. Було дуже багато людей. Спочатку дня пішов невеликий дощ, він трохи злякав. Але потім вже к 4-5 годині вже зібралось дуже багато людей, було багато майстер-класів, у нас виступали і хімічне шоу, і фаєр-шоу, виступали також був майстер-клас від переможиці майстер-шефу на каналі СТБ «Діти». Це була Марина Литвиненко, вона дала майстер-клас, дуже активно брали в ньому участь, також було багато конкурсів, виступала «Дитяча планета» з аніматорами, також імпровізаційні хімічне шоу виступало, також було шоу «Мильних бульбашок». Досить активно, насичено для родин були влаштовані майстер-класи з розпису яєць, з розпису лопаток. Це також. Все в один день? Так, це такий все насичений в один день, так. Потім було в аквагрим для дітей, абсолютно безкоштовний. Всі майстер-класи у нас були безкоштовні. Також діти катались на атракціонах, які потребували додаткової соціальної допомоги. Також були
майстер-класи по тому, як шариків робити різні фігурки, і також їх роздавали, це, мабуть, десь 500 фігурок було роздано. Також було багато конкурсів, подарунків, які ми також підготували для тих, хто зібрався і брав активну участь у конкурсах. Ну, дивіться, ви сказали, що це родинне свято, між тим, так, конкурси, які ви зараз озвучили, вони більше так дитячі спрямування. Дитячі, але... Були якісь спільні конкурси, спільні локації, де могли б діти з батьками разом щось робити і таким чином об'єднувати? Розмальовували яйця всією родиною, усі долучались, усі ці писанки розмальовані сім'я забирала собі, також лопатки. До речі, сім'ями приходили, казали, що на наступний Великодень вже будуть готові яйця, їх не потрібно буде варити, а можна вже такі постійні сувеніри собі забирати. Тобто ділилися вже враженнями просто на фестивалі. Так. Можна сказати, що саме родинне свято вдалося? Тобто перший день дійсно був родинний? Перший день так був родинний, бо так, для дітей було досить багато розваг, а в цей час, як батько, можна сказати, що батьки могли трошки перепочити, дати волю дітям. Вони могли помалювати, могли побігати, могли пограти в баскетбол, могли пограти в настільний теніс, могли пограти в настільні ігри. Також була дитяча планета, яка розвиваючі ігри для дітей підготувала. Так що було чим зайнятися. Кожен день мав свою тематику. Так. Перший день був родинним, наступні два. Culture Day, наступний був другий день. Ми заздалегідь дали об'яву в наших соціальних мережах, відгукнулись гурти музичні міста Запоріжжя, і ми надали їм змогу продемонструвати всім мешканцям міста Запоріжжя свої вокальні, музикальні здібності, виступити перед великою аудиторією. Виступало 6 гуртів, вони дуже добре запалили в той день, людей було багато, але не настільки, скільки в перший день. Угу. Ну і найбільш, наверное, масштабний, найбільш гучний, найбільш вражаючий – це був третій день. Що було третього дня? Третій день – це був вже закриття фестивалю, але перед цим виступила вокальна студія «Артстайл», виступили команди. Також музичний день був? Ні, це музика, там грали вживу музику, там були інструменти, це другий день. А це вокальний колектив, тобто вони співали під мінус. Грала музика, вони співали. Це трохи інший напрям. Також виступали команди Ліги сміху, команди з черлідінгу, також було фаєр-шоу, також, мабуть, більш всього зібрав закриття фестивалю. Це був Холі-фест, десь більше тисячі людей зібралися, ми роздали 2000 пакетів краски. Ми, мабуть, містяни, які їхали додому, бачили цих людей, бо вони були в фарбі. Зрозуміло, звідки вони йшли, що побували це на фестивалі. Це зі Спрінгфесту, так. Ну і закривала все це Скоратуса Крю, вони прокачали вже битва діджеїв і там вже відривались по повній. Свято вдалося все ж таки більше для молоді, чи все ж таки, як і зазначалось на початку, що будуть розваги для кожної вікової категорії? Так і було, для кожної вікової категорії, кожен зміг для себе щось знайти. Якщо молодь там грала, там був в турнір з кіберспорту, то хтось мог понасолоджуватися музикою, міг заграти шахи, шашки. Це... Ну, були представники різних вікових категорій? Були представники різних вікових категорій, так. Зрозуміло. А от на вашу думку, я знаю, що ви з родиною також були на цьому фестивалі. От який день для вас був найвдалішим і що вам найбільше сподобалось? Ну, для мене був найвдаліший перший день, бо моя родина, ну я з доці гуляв там також, вона набігалась, вона пострибала на батуті, вона якось розмалювала яйце, як це в неї вже вдалося. Але, ну, так, мені сподобався і перший день. Але весь фестиваль, хочу сказати, вдався. В цьому році в нас єдина така невеличка проблема, яка в нас виникла, це інформація. Ну, ми і інформування мешканців, але на наступний рік ми вже виробили таку технологію, як ми зберемо все місто в Дубовці. Що саме було? Мало було розміщено інформації про те, що буде саме такий фестиваль? Так. Тобто могло бути набагато, більше людей. І це
привлекло ще якусь кількість майстер-класів. Ну, будемо розширятись. В наступному році 5-й ювілейний, і вже зробимо дуже круто, дуже активно, дуже весело. Буде ще більше різних локацій, ще більше відпочинку, ще більше вражень. А минулого року з інформаційною кампанією проблем не було? Вони були, але кожного року з'являються нюанси. Ви сподівалися, що вже звикли жителі, що це традиційний фестиваль, так? Так, і що вони знатимуть, що вже почули десь Спрінгфест там по радіо чи ще десь, але ні, все ж таки потрібно, ми вже зрозуміли, більш афіш потрібно зробити, розмістити їх у різних парках міста Запоріжжя, у різних районах міста Запоріжжя, щоб містяни, які гуляють з дітьми в парках, вже знали, що там наступного року, там в квітні місяці, наприкінці буде Спрінгфест, що будуть такі зони для дітей, де можна буде відпочити і батькам, і дітям, усією родиною, і що там буде дуже круте свято. Крім інформаційної кампанії оновленої, немає ще таких от задумок на наступний рік? Можливо, ви проаналізували результати цьогорічного Спрінгфесту і думаєте, о, треба ще щось додати? Ну, або, наприклад, в цьому року прибрати. Ми додали там фрізбі. З'являються нові тренди в молоді, з'являються нові запроси, і ми це, відстежуємо, так, і змінюємо. Ми працюємо разом з молоддю, ми робили цей фестиваль разом з міською молодіжною радою, всі їх побажання, то, що хотіла молодь вузівська, молодь працююча, громадські організації молодіжні. Ми з ними зустрічались, прорабатували, і це Спрінгфест – це такий результат роботи цілої команди, яка налічувала 25 чоловік і понад 100 волонтерів, яким велика вдячність за те, що вони робили, бо на руках організаторів-волонтерів знаходиться захід, бо люди бачать тільки вершину айсбергу, саме свято. А це все потрібно приготувати. У нас було ще 3 гарні фотозони, завдяки яким в соцмережах ми зробили 620, мабуть, репостів. У нас відмічали саме ЗП «Молодь» чи «Спрінгфест 2012», ми собі на сторінку розміщали також ці пости. Це дуже приємно. До речі, «Спрінгфест» – це ж не суто запорізьке свято. І в Мюнхені під такою назвою відбувається фестиваль. Ви десь запозичили? Ні, ми ось коли вперше проводили 4 роки, ми коли зробили навіть цей тег «Спрінгфест», потім ми вже додаємо рік, в який він проводиться. На той час, ну, ми відслідковували в Інстаграмі, на той час ще не було «Спрінгфестів» і не було ніяких таких фестивалів. Може, проводився, але не так гучно, щоб розміщувати в соціальних мережах. Ну, на даний час ми бачимо, що вже так, в багатьох містах тривають спрінгфести. Тобто, можливо, це наше ноу-хау, яке взяли яке собі... запозичили. Так, я також хочу сказати, мабуть, забіжу трохи наперед. В тому році в місті Запоріжжі під час щодеколи гри в нас ми встановили рекорд України по кількості команд. От зараз вже в цьому році дуже сподобалася ця ідея Харкову. Харків взяв в нас цю ідею і також встановив уже свій рекорд. То, можливо, час робити всеукраїнським такий фестиваль? І вже ось там наприкінці травня в Києві буде. Також вже на НСК Олімпійській також встановлення рекорду. Ну, але ми вже 18 травня в Палаці спорту «Юність» в нашому місті будемо робити також щодеколи. Усіх запрошуємо. Вхід вільний, якщо ви бажаєте подивитися. А якщо ви бажаєте долучитися і зіграти щодеколи, який передусім буде вести ведучий з каналу 1+1 Андросов, це Олександр, він ведучий всеукраїнської версії щодеколи. І там також участь безкоштовно. Запрошуємо усі команди, усі, хто грає щодеколи. Є взагалі в інтелектуальні ігри. Інтелектуальні ігри, усі інтелектуальні ігри. Усіх запрошуємо, участь безкоштовна. За Google формою посилання заходьте на сторінку ЗП «Молодь» в Інстаграмі або Департамент спорту, сім'ї та молоді в Фейсбуці. Реєструйтеся і приходьте на свято, це буде дуже круто. Все заради рекорду. Так. Але ж минулого року рекорд вже був. Тобто, ну, ми встановили так. Перший рекорд, а зараз ця ідея сподобалась іншим містам, вони вже так, слідуючи нашим трендам. Так що в цьому
місто Запоріжжя стало своєрідним таким трендом для інших міст України. Основоположником рекордів щодо коли. У нас є запитання від глядачів. Так. На Великдень було дуже багато подій на вихідні. Це і джаз, і марафони, і спрінфест, і традиційні святкування на Великдень. Чи не краще було б поставити різні дати фестивалів? Вже ці події не відвідаєш. Це так, але хочу сказати, що марафон був 27-го. Джазі 27-го та 28-го. Марафон був в першій половині дня. Джазі було друга половина дня до вечора. І 28-го суто джазі, а вже 29-го стартував спрінфест. Тобто ми по тобто датам... інформаційної кампанії все ж таки не вистачало, як бачимо нашим глядачам, так, щоб дізнатися тобто, про дати. Якщо розподілити час, зробити тайм-менеджмент, то можна відвідати усі заходи, але ну зрозуміло, що є в нас у кожного, мабуть, на вихідні якісь плани, які потрібно відвідати там родину, відвідати батьків, ще когось зустрітися з друзями. Тому вважаю, що так, насичені вихідні – це добре. На кілька днів Запоріжжя перетворилося на столицю джазу. Цей музичний стиль виник у Сполучених Штатах наприкінці 19 століття. Він народився в афроамериканських кварталах, тож поєднує ритми Африки, американські народні твори та навіть робітничі та світські пісні. Поступово джаз завоював весь світ і лишився назавжди популярним. Це доводить і дводенний фестиваль джазі у Запоріжжі. На двох сценах, відкритій і закритій, виступили вітчизняні й іноземні виконавці. У перший день заходу відбувся всеукраїнський конкурс «В джазі тільки діти». Своїми талантами поділилися більше півсотні колективів з 10 областей країни. Приймаю, да, перший раз. Готувався, ну, довговато, да. В джазі можна зіграти, ну, да, виразити себе, тобто зіграти, як тобі хочеться. Или там, например, поменять импровизацию на свою, можно там придумать свою импровизацию, но до того, чтобы придумать, еще не доходило. Сегодня мы видим, что получается, когда власть, общественность и бизнес объединяют свои усилия. Сегодня настоящий праздник для всех меломанов, для семей с детьми, для вообще всех друзей, которые хотят увидеть друг друга. И точно можем сказать, что сегодняшнее мероприятие – это теперь уже визитная карточка города Запорожья, атмосферный фестиваль джазе. Олексій Савицький, начальник міського управління по роботі з молоддю та сім'єю, сьогодні гість акцентів. Долучитися до нашого ефіру, як завжди, можете за телефоном, який зараз на ваших екранах, або пишіть на сторінці телеканалу у Фейсбуці. Пане Олексію, ви встигли на джазі? Встигли разом взагалі і на марафон приходили, дивилися, бо це дуже важливо, це такий посил займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. А джазі, так, це дуже круте свято для містян, де можна відпочити, послухати гарну музику на всі смаки і долучитися до культурного відпочинку в місті Запоріжжя. Спрінгфест уже всі знають, вже п'ятий рік буде відбуватися наступного року, так? А от джазі можна назвати, на вашу думку, вже візитівкою міста Запоріжжя? Ну, наскільки це такий солідний фестиваль для нашого міста? Дуже солідний, бо туди приїжджають зірки світового масштабу, всеукраїнського масштабу, і своїм приходом люди показують, що це дуже важливо, і це потрібно проводити такі активні культурні заходи, такі як джазі, такі як спрінгфест, такі як хортиця Фрідом, і так, і їх можна перелічувати і перелічувати. По-перше, такі заходи... Там не тільки артисти, які виступають на міжнародному рівні, на розігрів, в них виступають місцеві артисти, про них це популяризація, так? І це площадка для того, щоб наша молодь, молоді подростаючі вокалісти змогли реалізувати свій потенціал і стати і рівнятися вже на зірок всесвітнього рівня. Але якщо говорити про відвідуваність самого свята, уже не один запоріжець зазначає, що все ж таки вона не сильно висока була цьогоріч. Менше, ніж торік. Так. Чому так? Це не пов'язано мені, з датами, здається, поряд з Фрінгфестом? Ні, це не... Ну, по-перше, багато хто поїхав з міста, бо видались такі довгі вихідні, і багато хто поїхав відпочивати в Кирилівку, і Приморськ, Бердянськ, хтось поїхав просто кудись подорожувати, хтось поїхав з батьками кудись за місто. А містяни ті, які були, я так
скажу, що навіть пересуваючись транспортом громадським, також було досить вільного місця. Це каже, що про те, що в місті залишилось мало людей. Але хочу сказати, що якщо взяти всі ці заходи, які пройшли за вихідні, то досить велика кількість містян на них відпочила, і це круто. Це те, для чого вони робляться. Ми дивились з вами невеличкий матеріал про джазі і почули синхрон і Райсат Магомедалієвої, що спільні зусилля були і влади, і організаторів, і бізнесу. От я знаю, що ви не організовували фестиваль джазі, ви займалися Спрінгфестом. Так, от наскільки ця співпраця дійсно вона є, і як вона допомагає вам в організації свят? Так, вона також була вона на Спрінгфесті. Так, також вона була на Спрінгфесті. В нас стояли такі великі, було видно з матеріалу, великі гірки, на яких змогли 60 дітей, які потребували соціальної уваги. Ми відпрацьовували це питання з... Це була волонтерська, спонсорська допомога бізнесу? Спонсорська допомога бізнесу, так. Тобто не за бюджетні кошти? Ні. Діти, які прийшли від служби у справах дітей, по півтори години на всіх цих атракціонах абсолютно безкоштовно каталися. Це також дуже важливо, бо ці діти, на жаль, не мають такої можливості. Але завдяки отаким спонсорським допомогам вони мали можливість, і так, і діти відпочили, і діти набрались нових вражень, і може комусь зараз якраз кінець навчального року набрали сил, щоб його завершити дуже добре. У нас також зараз проходить, якщо казати про бізнес, у нас зараз триває школа молодого підприємця, яка розпочалась ще в квітні. Всередині 12-го числа ми дали старт їй, називається «Бізнес онлайн». Це, на цей захід зареєструвалось понад 60 чоловік. Зараз навчається, починало навчання 50, але хтось ходить, хтось не ходить, бо це саме освіта, ми нікого не примушуємо. І там якраз від того, як зробити свій аккаунт, який буде приносити гроші, як продавцю в Інстаграмі або будь-якій соціальній мережі, як продвігати свої аккаунти, як торгувати в інтернеті, розказують ази бізнесу. І коли закінчиться вже ця школа, це наприкінці травня, вже в кожного з них буде свій аккаунт. У нас в місті з'явиться понад 30 підприємців, які будуть заробляти гроші. І сподіваємося, таким чином потенційних спонсорів ваших фестивалів. Спонсорів, ну і будуть поповнювати бюджет міста Запоріжжя. Пане Олексію, нещодавно в Україні обрали нового президента, так, який є сам виходцем із шоу-бізнесу, який так є ініціатором і Ліги сміху в тому числі. Це дуже такий ініціатор Drive Production. Ну, він, хай буде так, але це лице, людина, яка знається на цій сфері. Ведучий, да. Отже, ви очікуєте від нового президента більшої уваги у якості співпраці щодо вашої сфери діяльності? Ліги сміху? Не лише Ліги сміху, а взагалі. Я вважаю, що так, держава, ну, якщо взяти програми ті, які реалізовуються, це все міські гроші міста. Держава на ці програми не виділяла коштів. Сподіваюсь, що зараз держава все ж таки зверне увагу на молодь, бо були такі слова, що багато молоді поїхало з міста, і, ну, і з країни в тому числі. І тому це так. Сподіваюся, що будуть якісь нові програми молоді, які докорінно змінять молодь і їх ставлення до всього того, що проходить в країні. Ну, а якої б саме вам співпраці хотілося? Можливо, є вже конкретні ідеї, з якими ви готові подаватись до президента, до Верховної Ради, що-небудь пропонувати? Ну, я не збираюсь ні президента, ні до Верховної Ради. Я маю на увазі ідеї, а не як кандидатом. Ідеї, так, є, але... Пропонувати ідеї. Пропонувати ідеї є. Це ідеї, як залишити молодь в місті, але це не вирішується на місцевому рівні. Ні, а якщо це
зробити на державному рівні. Зараз навчаюсь в Дріду-Наду і там спілкувався з доцентом кафедри. Він якраз у нас читає молодіжну політику. І ось я йому розповів свої ідеї. Він сказав, що це добре, але з цим повинні працювати юристи. І так це на місцевому рівні, я питання задав, це можливо на місцевому рівні? Він каже, ні, це повинна держава як регулятор встановити такі закони. Ну, але це вже тобто трошки у вас вже законодавчі навіть ініціативи є. А якщо можна коротко, можливо, в чому полягає сама ідея? Сама ідея, ну, ідея в тому, щоб дати можливість закупати житло для молоді в об'ємах тих, яких потрібне. Бо в нас багато кваліфікованих спеціалістів уїжджає з країни. І щоб за цими кваліфікованими спеціалістами, там, він закінчив там 50 там, чоловік там, з вузу, наприклад, які показували високі досягнення. Вони мають там, право на якісь льготні кредити житлові. А якщо в них є житло, в них повинні бути високі заробітна платня. Це вже співпраця держави з нашими, скажімо так, підприємцями і бізнесом. І тоді заінтересованість висока зарплата, є де жити. Вже мотивувати, залишатися так, таким чином. Таким чином я вважаю, що більшість молоді може, але ж тут багато складових, тут ще повинна бути освіта, тут повинно бути місце для реалізації. Тобто це багато складових, які потрібно врегулювати насамперед. Фахівцями в різних сферах також, так? Мої колеги поцікавились у запоріжців, яким би вони хотіли бачити дозвілля у місті. Що дізналися, давайте дивитись. Яких заходів вам, як молоді, хотілося бачити більше у нашому місті? Ну, певно, все ж таки більше спортивних якихось заходів. Типу, наприклад, якихось невеликих марафонів, наприклад, по проспекту чи в Дубовому гаю, наприклад, такого роду. А чому вам хочеться саме більше спортивних заходів? Ну, спорт – це життя. Ну, і я якби спортсмен, і хотілося б якось, щоб молодь все-таки долучалася активніше. Наприклад, якихось бізнес-форумів, або навіть якихось благодійних там, я не знаю, організацій, там, десь все місто збирається і робить щось корисне. Там масове прибирання, облагородження міста, наприклад, там насадження зелених зон. Ну, або якісь такі, знаєте, як профільні там, коворкінги. Воркшопи, це все те, що цікаво зараз людям і актуально. Ну, мабуть, якихось спортивних заходів для маленьких діток, для їх батьків, ну, мабуть, і тату, дідусів та бабусь. Ну, ось так. Не знаю, побільше якихось флешмобів. Це було б весело, цікаво. Концертів ще більше. Вони є цікаві, але хотілося б більше. Можна було б, наприклад, сделать какие-то соревнования по футболу между, например, даже университетами, только это, чтобы было как бы на все Запорожье. Яких заходів вам хотілося б бачити більше у Запоріжжі? Ну, в Запоріжжі так-то концертів хватає. Мені би більше хотілося б місць, де можна погуляти. А то у нас, по сравнению там, з Львовом, з Києвом, дуже мало місць, де можна посидіти, компанії, там, просто поговорити на вулиці. Там. Ну, це Дубовка, то, що рядом. И город. Ну, а в городе очень мало там, это только проспект, походить где-то, ну и все. Ну, для меня это главное, что можно где-то погулять было бы. Можливо, в якихось інтерактивів, квестів, це було б доречно. У нас місто досить гарне, велике, в нього багато різноманітних історичних саме об'єктів, і тому на цій базі, можливо, щось можна було організувати подібне. Нагадую, що у студії акцентів сьогодні Олексій Савицький, начальник міського управління по роботі з молоддю та сім'єю. Ставити запитання можна у прямому ефірі, працює студійний телефон або на сторінці телеканалу у Фейсбуці. Пане Олексію, ми почули, чого не вистачає запорізькій молоді. Як ви можете це прокоментувати, що у нас є і що можливо в планах? Ну так, тут казали про концерти, так вони є, але хочеться більше, нам також хочеться більше, але це затратно, бо зірки. Всі вони стоять грошей. Про флешмоби. Флешмоби відбуваються, але це до якихось свят, мабуть. Їх хотілося б більше, але це потрібно от
ось ті люди, які про це кажуть, мабуть, кожен повинен стати трішечки соціально активнішим і також прийняти участь. Мені просто цікаво завжди, я питаю людей, так, давайте приєднуйтесь, давайте зробимо разом. І, ну, багато хто відповідає, так, давайте. Можливо, ми робимо. Знову питання в інформаційній кампанії? Ну, чи тут, тут вже активність, в активності власне людей, бо не завжди і розробляємо, і предлагаємо долучитися до розробки і квестів. В тому році був дуже крутий фест у нас на День молоді. Молодіжний квест прийняло участь, якщо мені здається, 22 чи 24 команди. Зараз не буду казати точну цифру, бо вже точно не пам'ятаю, але 24 команди по всьому місту шукали різні молодіжні локації і виконували різні молодіжні завдання. Також був невеличкий квест в Дубовці. Всі, хто хотів, зареєструвалися, прийняли участь. Їх також нагородили призами. Ну, якщо чогось не вистачає, приходьте до нас, будемо разом з вами робити наше місто краще. Ну, зокрема, ми почули, що кілька людей сказали про малу кількість спортивних заходів. Ну, спортивні заходи, якщо взяти взагалі в департаменті спорту. Ну, якщо це не офіційні чемпіонати, то просто як фестивалі для всіх охочих. Фестивалі для всіх охочих. Для непрофесіоналів. Ну, може, ну, ось тільки відбувся в нас марафон. Буде також, мабуть, і на півмарафон восени. Також в нас проходить і велодень, і проходив в тому році яскравий забіг, де могли взяти участь усі бажаючі. Також перепливали Дніпро в тому році, був яскравий заплив, така черга яскравих заходів. Тобто заходи є, але може не на кожен, ось там хлопець сказав, щоб грали в футбол між вузами. Це також було. Це під час битви вузів в прошлому році був волейбол, а в позапрошлому році якраз був футбол, і кожен вуз з кожним грав. Тобто є заходи, головне про них дізнатися якщо можна де. Якщо ви навчаєтесь в університеті, ви можете дізнатися в своїх студентських ратах або студентських сенатах. Вони в їх соціальних мережах є вся інформація, ми цю інформацію їм доносимо, і вони вже публікують у своїх соціальних мережах. Фестивалі масштабні відлунали, але у планах ще є багато чого цікавого. Є ще масштабні. На весну, можливо, ще щось запланували, а можливо, вже влітку. Так, про плани. Досить коротко розповім. Ну, вже цієї суботи ми будемо підводити підсумки школьної ліги «Щодеколи» по двом возрастам. Приймало участь понад 80 команд. Зараз це буде вже фінал, буде проходити в Запорізькому національному університеті у другому корпусі. Це в суботу з 12 години, вхід вільний. Ну, але тут не для участі, тут вже, якщо хтось хоче подивитись. Також 12 числа в нас буде проходити в ДК «Орбіта» День матері. 12 числа не забудьте поздравити своїх матусь. В нас буде таке міське свято, «Подаруй матусі свято» називається. Для матусь ми вже з понеділка запустимо рекламу. Кожен охочий зможе виграти квитки для своїх мам. Також ми співпрацюємо з сім'ями матерів-героїнь, там, де в жінки понад 5 дітей, також це соціально незабезпечені, і також це також зі службою у справах дітей, це діти-сироти, діти під опікою, і цим сім'ям ми також дамо білети. Після цього на наступних вихідних у нас 18 числа, я казав всім, приходьте о 16-й в Палац спорту «Юність», в нас буде проходити «Щодеколи». 19 числа в нас буде на міському яхт-клубі відкриття водного сезону, це о 14-й годині. Потім 29 числа в нас буде Ліга сміху, наша запорізька, 10 команд. Це все ще травень. Це все ще травень, да. 10-го. Для тих, кому не вистачає заходів цікавих у Запоріжжі. В нас кожні вихідні також буде підводити, це буде Ліга сміху. Запрошуємо о 18-й годині в Палаці Дніпро-Спецсталь пройде Ліга сміху, але наша міська, ще раз підкреслюю, запорізька, але регіональна, офіційна, бо це ті команди, які виступали, є такий фестиваль в Одесі Ліги сміху, це Центральна Ліга сміху, і вже звідти вони попадають в різні. Хтось на
широкі телеекрани, хтось приїздить до міст, навчається і вже на наступний рік питає свого щастя і питається, як кажуть, пробитись в телек. Департамент іде і ваше управління, зокрема, на літні канікули? Чи планується робота? Ні, потім у нас 1-2 червня це фестиваль сім'ї в Дубовому Гаюю. Це вже свято. Да, фішка цього року – це дводенний фестиваль. Також там планується встановлення рекорду України. Ще про нього поговоримо, не буду спойлерити. Потім 6-7 в нас планується кольорове місто. Це таке свято. В тому році зібралось 25 художників зі всієї країни, це на центральному міському пляжі. І 28-29 будемо дуже гучно відсвяткувати День молоді. То маємо дуже насичені плани. Дуже. Я вам дякую, пане Олексію, що ви завітали сьогодні до нас. Олексій Савицький, начальник міського управління по роботі з молоддю та сім'єю, був гостем акцентів сьогодні. Я бажаю вам яскравих і теплих вихідних. До зустрічі.